Колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька» серед вихованців дошкільних навчальних закладів та школярів початкових класів цього року завершився. З 9 по 16 січня в Тячівському Рахівському районі проводився фестиваль «Різдвяна зіронька». Цей фестиваль було започатковано для того, щоб зберегти ті традиції закарпатського цього краю, чудового нашого краю, багатонаціонального, відродити ті традиції наших дідів, прадідів, які свій час колядували. Завершальний етап фесту відбувся у Солотвині Тячівського району. Ми вітаємо усіх, діти, хай у вашому домі будуть віку ви здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Котре стартував захід із виступів дошкільня та продовжився виступами школярів. Колядували та щедрували трьома мовами – українською, румунською та угорською. Даринині миром, бабусеньку сенатати, сентанати викричун. Ану-ну, хрюкарі, ану-ну, ану-ну, лапаріч, лакопі. До тамтешньої дитячої школи мистецтв з'їхалися колядники як місцеві, з тутешніх дитсадків та початкових шкіл, так і з навколишніх населених пунктів. Прийняло 10 шкіл і 4 садочки участь. З кожним разом все більше і більше дивують дітки. Власне, багатонаціональне та колоритне свято з року в рік прославляє народження Ісуса Христа. Діти та їх наставники це розуміють і охочі взяти участь стає все більше. Я перший раз беру участь у фестивалі. Ми колядували на румунській мові. Мандрей серед я кричу, тетлумя, ій, подрумко. Я тут уже ходжу 2 роки, і мені це дуже сподобалося. Радую життю, посміхаюсь кожен день. І Різдво – це ми, спокій, щастя. Вийшла зірка, запалала. Білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила. Традиційно учасники фесту отримали подарунки як для себе особисто, так і для навчального закладу, котрий представляли. Нам дуже подобається цей фестиваль. Діти дуже задоволенням ходять на цей фестиваль. Дуже згуртовує дітей, згуртовує в першу чергу. Вони бачать традиції і інших. І, по-моєму, більше добра, хоч трішечки добра, щоб було цим різдвяним святом. Щоб цього було у хаті і відносин причудових. Щастя, Господи, благослови усіх. Я ціню, бо з малих літ дітей треба вчити. Тим більше у нас такі файні обичаї, зимні, взагалі такі має рідко. І най це буде май надалі, аби діти вчили наші аутентичні колядки. Ми дуже раді, що держаться ще традиції старі, всі колядують, ходять по вулицям. Від традиційного фестивалю коляди всі в захваті. Кожен вже з нетерпінням чекає наступного року, а разом з ним і Віфлеємську зіроньку 2020. Нагадаємо, започаткували Колядницький фестиваль за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки у 2011 році в Тячівському та Рахівському районах.